запис буде записуватися. Шановні пані та панове, 11 година, призначений час для нашої зустрічі. Сьогоднішню нашу зустріч хотілося б розпочати словами, що не втрачають своєї актуальності і нині. Належать вони видатному педагогу сучасності Василю Олександровичу Сокомлинському. Не буде вогника у вас, вам ніколи не запалити його в інших. Може, в прямому і переносному смислі сьогодні тема нашої зустрічі якраз і присвячена оцьому штучному, натуральному і природньому вогнику. Хочу нагадати, що на Всесвітньому економічному форумі в звіті «Майбутнє робочих місць» визначено найпотрібніші навички 2022 року. Це аналітичне мислення, критичне мислення, інновації, креативність, емоційний інтелект. Серед основних завдань стоїть підвищення якості навчання, розроблення нових технологій навчання, забезпечення неперервності та доступності освітнього процесу, перевірка отриманих знань на практиці, незалежне оцінювання якості навчання, рівня викладання, якості навчальних програм та матеріалів. Сучасний заклад професійно-технічної освіти має забезпечити потребу у кваліфікованих фахівцях, здатних виконувати професійні обов'язки в інноваційному середовищі із застосуванням сучасних знарядь праці. Саме сучасний кластерний підхід передбачає багаторівневе управління, співробітництво суб'єктів різних галузей та інформування сприятливого середовища для співробітників та його розвитку. Характерні ознаки – сутність та місце проведення в системі професійно-професійно-технічної освіти надають основні переваги для принципу кластерного підходу в розвитку професійної освіти і професійного навчання. Надзвичайно приємно сьогодні, що до нас завітала Ірина Володимирівна Шомік, генеральний директор Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України, кандидат наук з державного управління. Просимо вас, Ірина Володимирівна. Добрий день, шановні колеги. Так, знаєте, коли ти в постійній дорозі, в постійному русі, вчора ми були в Харкові, говорили про необхідність підвищувати кваліфікацію педагогів, ми говорили про те, що потрібно змінювати підходи до підготовки педагогів. Як в закладах вищої освіти, коли ми кажемо про педагога професійної освіти, так і загалом про підвищення кваліфікації тих, хто вже працює. І, власне, коли говориться про підвищення кваліфікації, ми вже давно почали відходити, і я щиро дякую нашим колегам і Ларисі Миколаївні, яка дуже проактивна в цих питаннях, і всі курси, які на сьогодні відбуваються, намагається зробити більш цікавими і більш корисними, тобто впроваджувати інновації. Але мало просто впроваджувати інновації, нам потрібно ще їх продукувати. І тут просто є величезні досягнення наших колег і Інституту менеджменту освіти, Інституту професійно-технічної освіти, Національної академії педагогічних наук. І ми надзвичайно щасливі від того, що наша співпраця відбувається, знаєте, так обопільно. Ми не працюємо як лебідь, рак і щука, а працюємо всі разом, дивимося в одну сторону і рухаємося, найголовніше, що в один бік. І, власне, пані Ларисо, щиро дякую за те, що зараз піднімаєте пласт кластеризації, це не так просто. Останнє дослідження, яке ми провели по смарт-спеціалізаціям, теж говорить про те, що надзвичайно важливим є формування відповідних кластерів на рівні регіону. І зрозуміло, що заклади освіти не є головними в цих кластерах. Це безумовно, це має бути така обопільна робота. Але те, що ми є більш фахові і, мабуть, тут є зв'язочок проблеми. Ось, власне, це говорить про те, що кому як не нам піднімати ці питання на тих рівнях і формувати те кластерне середовище, яке в подальшому дасть відповідний ефект. Я щиро вітаю всіх учасників цього такого експерименту, дослідження.
Власне, вас чекає, мені здається, дуже цікава робота. Вона буде непростою, нелегко це все, але однозначно цікаво. А найголовніше, що я сподіваюся, що вона завершиться великими здобутками, як і для педагогічної науки, так і абсолютно практичними матеріалами для оптимізації і забезпечення ефективної роботи закладів освіти і підвищення якості освіти. Щиро вітаю ще раз, шановні колеги. Дякую, Ларисі Миколаївні, за ініціативність і бажаю всім дійсно успішної роботи. Дякуємо і вам, Ірина Володимирівна, і маємо нагоду, що ми будемо звітувати і ви будете брати участь і безпосередньо слідкувати за нашими успіхами. Дякуємо вам дуже, шановні колеги, а я із задоволенням надаю слово високоповажній Нелі Григорівні Ничколо, академіку секретарю відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, доктору педагогічних наук, професору, дійсному члену академіку Національної академії педагогічних наук України, голові консультативної ради нашого кластеру. Неля Григорівна, просимо вас. Дуже-дуже дякую. Високоповажена пані і модератор, і ініціатор Лариса Миколаївна, високоповажена Ірина Володимирівна, Наталя Петрівна, проректор нашого університету менеджменту освіти, доктор, професор, і усі колеги, які підключились до цього особливого дійства. Передусім я хочу передати слова сердечного вітання і підтримки від Національної академії педагогічних наук, президії, особисто Василя Григоровича Кременя, який є інноваційним вченим і любить інноваційні дії, інноваційні починання в структурних підрозділах академії і завжди підтримує таку діяльність ініціативну. Сьогодні ми робимо новий крок, але перед тим, як його схарактеризувати, я хочу сказати про те, що впродовж останніх десь 15 літ профтехосвіта нашої України захворіла дуже гарною хворобою, хворобою експериментальною, прагненням до експериментів. І ви пам'ятаєте, усі учасники проєкту, які підключилися, ви пам'ятаєте, як багато разів наприкінці січня, на початку лютого, разом з міністерством, тоді ще з департаментом управління, а потім згодом департаментом професійної освіти міністерства, ми збиралися у президії на першому поверсі у залі засідань і заслуховували проміжні і кінцеві результати експериментів всеукраїнського рівня. І завжди це було так цікаво, що дехто говорив на початку, дозвольте я раніше піду, бо в мене машина йде, в мене там транспорт маю від'їхати, а ми не могли розійтися до 6-ї вечора, вже й ті автобуси повідходили, і автомобілі, а так було цікаво слухати проміжні і кінцеві результати експериментів. І дуже добре, що завжди оцю експериментальну діяльність і на рівнях загальноукраїнських, і на рівнях регіональних підтримує, і я сподіваюся, буде підтримувати Міністерство освіти і науки України, і наш директорат, який очолює шановна Ірина Володимирівна. То нехай ця хвороба у нас не вмирає, а живе, і нинішній крок свідчить про те, що ця хвороба гарна, красива до експериментування, має продовження і її продовжує високоповажена професор Лариса Миколаївна. Ви добре знаєте, дорогі друзі, що наша академія і особисто Кремінь вже давно підтримали ідею кластерів. Ще у 2013 році питання і ініціатива, скажімо так, запоріжців щодо створення кластеру регіонального рівня
була схвалена спочатку на відділення професійної освіти і освіти дорослих, а після цього у грудні 2013 року президія Національної академії педагогічних наук України схвалила цей експеримент по кластеру з Запорізької області, і який тепер проводиться у нових уже формах організаційних з участі і торгово-промислової палати. І там наші інтереси представляє, хто пам'ятає, Валерій Іванович Сапронов, досвідчений профтех і експериментатор. Ви пам'ятаєте, з якими гарними ініціативами щодо кластеру виступив у свій час наш Львівський науково-практичний центр професійно-технічної освіти, який, на жаль, сьогодні в структурі Академії педнаук не діє. Він діє в структурі Національного педуніверситету Драгоманова, але продовжує дуже творчо займатися проблемою кластера і створений ними кластер діє. Я хочу з приємністю сказати про те, що у нашому відділенні професійної освіти і освіти дорослих є академіки, які дуже ґрунтовно, висококваліфіковано займаються проблемою кластера. То кластер, а в цьому кластері грандіозний компонент освіти. Зокрема, наш академік, доктор економічних професор, професор, дійсний член академік нашої академії по відділенню професійної освіти і освіти дорослих Іван Михайлович Грищенко впродовж дуже багатьох років займається кластерним підходом, видано фундаментальні праці по кластеру, дуже фундаментальні праці, і в яких представлено і компонент освіти, зокрема вищої освіти, і мені надзвичайно до серця те, що епіграфом до цієї проблеми, до цієї унікальної книги щодо кластерного підходу, наш академік Грищенко взяв афоризм Еміля Золя: «Увесь сенс життя полягає в нескінченному завоюванні невідомого, у вічному зусиллі пізнати більше». Напевне, оця ідея класика рухала і ініціаторами цього експерименту. І це дуже приємно, і це дає нам підстави для оптимізму. Якщо підсумувати те, що зроблено, зокрема, в українській економічній освіті щодо кластеру, те, що зроблено покійним професором Войнаренком, це професор, проректор з наукової роботи Хмельницького національного університету, який, на жаль, сьогодні відійшов на інший берег життя, дуже шкода, але є його фундаментальні монографії, фундаментальні праці щодо кластеру, кластерного підходу. Таким чином, я можу сказати про те, що в Україні створено вже добрий науковий фундамент, методологічно обґрунтований щодо кластеризації в економіці і відповідно в освіті. Бо без інноваційної освіти неможлива інноваційна економіка. Тому гадаю, що нам дуже варто вивчити те, що ми вже в Україні напрацювали і на що ми можемо спиратися. У зв'язку з цим я хочу сказати про те, що ініціатива двох кафедр, кафедри, яку очолює шановна Лариса Миколаївна, і кафедра Білоцерківського нашого інституту неперервної освіти,
який очолює Вікторія Вікторівна Сидоренко, об'єднали свій потенціал для дослідження цієї проблеми. Це схвалено вченою радою університету, безумовно прекрасно і заслуговує підтримки. Наше відділення професійної освіти і освіти дорослих також хворіє цією хворобою експериментаторства і тому підтримує експерименти, які започатковуються в тому числі і нашим університетом менеджменту освіти і шановною і шановною Ларисою Миколаївною. Тому ми всіляко підтримуємо, будемо допомагати в реалізації цього сміливого, я скажу, проєкту. Передусім до назви. Назва «Електроімпульс» дуже цікава і спонукає до дії, бо ви добре знаєте, що означає імпульс від латинської мови ще від часів античних. Це з латині це поштовх, поштовх до дії в різних галузях, в різних напрямах. І, зокрема, тут у нас мова йде спонукання до інноваційної дії на ниві професійної освіти нашої держави. І це дуже добре. Спонукає до роздумів назва «Віддалений кластер» та ще й «Інноваційний кластер». Сміливо, треба подумати. Треба подумати і обґрунтувати так оцю новаторську сміливість, щоб на фіналі вона виявилась реальністю. Що спонукає до оптимізму? Що додає оптимізму в реалізації цього проєкту? Ну, передусім, оптимізм керівника Лариса Миколаївна, вона завжди оптимістка. Оптиміст Ірини Володимирівни, як генерального директора директорату професійної освіти і підтримки. Це дуже і дуже добре. Мені додає також оптимізму склад учасників. Я з великою приємністю ознайомилася із складом цих учасників. Усі інноваційні керівники, інноваційні педагоги, дослідники, зокрема, якщо назвати там Стойчик Тетяну Іванівну, яка всім відома по унікальному експерименту в Кривому Розі, який став всеукраїнським експериментом, і там прекрасний директор В'ячеслав Григорович, якого ми тут на екрані побачили, який вболіває за оці інновації, за ці експерименти, ви собі не уявляєте як. Я вам скажу таку, як кажуть поляки, військову таємницю. Якби ви знали, скільки разів В'ячеслав Григорович, директор, буваючи в Києві на виставках, не на виставках, перша в нього була претензія. Неля Григорівна, чи довго ви оце будете з Ларисою Миколаївною, Сергієвою тримати стойчик Тетяну? Треба, щоб вона швидше захистилась, щоб швидше була доктором. Да. Я от вас дуже прошу, це у В'ячеслава Григоровича було єдине прохання упродовж усіх років нашої співпраці і нашої такої науково-педагогічної дружби, щоб його заступник якомога швидше захистила докторську дисертацію. Ну, це просто унікально, і я таких прикладів в нашій державі знаю не так багато, але це такий унікальний приклад. Да. А серед тих талановитої команди, яка бере участь в експерименті, а наш шановний директор Сергій Сущенко, Одеса з його центром, я бувала там і вражена тим рівнем інноваційної діяльності, експериментальної діяльності, яка доходить до конкретного результату. І так можна схарактеризувати кожного, в
хто бере участь у цьому експерименті. Тому я вважаю, що команда і експериментальна база для проведення цього експерименту дуже добре продумана, і це дає підстави для оптимізму. Ну, хотіла б ще висловити такі речі, що б хотілося побажати на першому етапі. Надзвичайно важливий отой перший крок і теоретико-методологічне обґрунтування платформи діяльності на першому етапі. Що я тут маю на увазі? Перше, нам треба спільними зусиллями, і ми, науковці, готові допомогти, та й керівник-ініціатор, гарний науковець, доктор-професор Лариса Миколаївна, нам треба дуже гарно відпрацювати концепцію, що і в концепції окреслити ключові моменти, ключові дії, спрямовані на реалізацію цього експерименту. Друге, треба вже на першому етапі розробити серйозну програму цього експерименту. Програму. І цю програму спільними зусиллями розглянути, зробити експертизу, поуточнювати компоненти цієї програми для того, щоб нам легше було йти до кінця реалізації проєкту до 2024 року. Третє. Треба чітко визначити, що буде експериментально перевіряти, що конкретно, і що буде розробляти для експерименту. Не засади, організаційно-педагогічні засади не перевіряються. Організаційно-педагогічні умови, як пишуть у багатьох дисертаціях, до речі, неправильно, не перевіряється. Ось це дослідження є інноваційне дидактичне дослідження. Що тут можна експериментально перевірити? Нові методики, пов'язані з електротехнікою і з підготовкою фахівців цього профілю, принципово нові дидактичні комплекси, принципово інноваційні дидактичні підходи, притаманні саме для закладів того типу, які готують майбутніх фахівців електротехнічного профілю. Тому тут, я гадаю, теж ми можемо разом подумати і разом зробити якнайкраще. Поняття «віддалений кластер» спонукає до роздумів. Це поняття тільки тепер входить у науковий обіг. Воно введено не так давно в науковий обіг. Ну і цей експеримент проводиться не у філіалі, який в Австралії там, чи десь на іншому компоненті. Тут також нам гарно подумати для того, щоб на фіналі ми виправдали цю назву. Третій момент. Треба продумати пряму і зворотню взаємодію усіх учасників кластеру. Уточнити функції і завдання поетапно кожного учасника кластеру. Я гадаю і порадила б ввести до складу координаційної ради, ввести академіка Гуревича, який є математиком, фізиком і дуже багато рочків викладав електротехніку у 4-му ПТУ, тепер центр Вінниці, ну а тепер очолює інститут. Це буде дуже корисний учасник цього проєкту, оскільки він добре знає електротехніку і теорію, методику викладання електротехніки. Пропоную консультативну раду назвати науково-консультативною радою, бо більшість членів цієї ради є науковці, які добре
добре вписалися в цей проєкт і будуть творчо його реалізовувати. Від академії, від президії Василя Григоровича Кременя і нашого відділення благословляємо цей проєкт, який потребує послідовної інноваційної дії для того, щоб іти далі. А за Ліною Костенко, а далі йдуть вже тільки витривалі. Оце ось такі витривалі зібрались перед цим екраном для того, щоб іти далі у професійній освіті і творити інновації, які будуть змінювати нашу рідненьку систему. Дуже дякую за увагу. Дякуємо і вам, шановна Неля Григорівна, за слушні поради. Ми обов'язково все записуємо, все відеотрансляцію вивчимо і доповімо. Дякуємо вам, Неля Григорівна, за участь. І з задоволенням запрошую до слова, я би сказала, до привітального слова високоповажну Муранову Наталію Петрівну, проректора з науково-педагогічної освітньої роботи та міжнародних зв'язків Університету менеджменту освіти, доктора педагогічних наук, професора. Просимо. Мікрофончик, будь ласка. Мікрофончик. Так. Є звук, так? Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте привітати вас від імені ректора Державного закладу Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України Кириченка Миколи Олексійовича від себе особисто і подякувати організаторам за запрошення. Створення інноваційного віддаленого кластеру успішно схвалено вченою радою нашого університету у листопаді цього року. І нам дуже приємно, що саме наші науковці вийшли з ініціативою щодо створення віддаленого інноваційного кластеру «Електроімпульс». Це кафедра наша професійної вищої освіти Центрального інституту післядипломної освіти, завідувач кафедри, доктор педагогічних наук, професор пані Лариса Сергієва, та кафедра методики професійної освіти та соціально-гуманітарних дисциплін відокремленого структурного підрозділу нашого університету. Це Білоцерківський інститут неперервної професійної освіти, завідувач кафедри, кандидат політичних наук, доцент Андрій Єрмоленко. І з метою координації діяльності експерименту педагогічного майданчика і проведення педагогічного експерименту регіонального рівня в 7 областях України, як сьогодні вже прозвучало, вчена рада теж затвердила і ухвалила склад координаційної ради кластеру, який очолює Сергієва Лариса Миколаївна. Вона є головою цієї ради, а заступником голови є Сидоренко Вікторія Вікторівна, директор нашого Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти, доктор педагогічних наук, професор. А також з метою науково-методичного супроводу даного експерименту регіонального рівня, як теж прозвучало, створено консультативну раду віддаленого кластера. Нам дуже приємно, що головою цієї ради є наша шановна, вельми поважна Нич Полонеля Григорівна, академік, секретар відділення професійної освіти, освіти дорослих Національної академії педагогічних наук, доктор педагогічних наук, професор, дійсний член академік Національної академії педагогічних наук України. А співголовою є Стойчик Тетяна Іванівна, заступник директора з навчально-виробничої роботи Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею Дніпропетровська область, доктор педагогічних наук, вона є співголовою. Сьогодні університет має потужну наукову базу для такого інноваційного дослідження і проведення педагогічного експерименту, і ми маємо надію, що це сприятиме позитивним його результатам. Сьогодні цей експеримент підтримується більшість регіонів України, Міністерством освіти і науки України, що є дуже потужною науковою і практичною силою. Шановні колеги, сьогодні необхідно розглядати кластерний підхід як засіб підвищення конкурентоспроможності освіти регіонів професійно-професійної технічної освіти України. Форми регіональних об'єднань можуть бути різними, але кластерна модель взаємодії на сьогодні є центральною.
визначення передумов розвитку будь-якого кластера вимагає зусиль певних компонентів. І я би сьогодні хотіла зазначити, що цікавою є концепція освіти кластера як сукупність 7К. Це концентрація, кооперація, конкуренція, комунікація, координація, компетенція, конкурентоздатність. Застосування кластерного підходу в освіті вимагає врахування цих компонентів. Кластерна освітня модель має коло переваг. І сьогодні, я думаю, це буде відзначено спікерами. І інноваційне кластерне середовище, звичайно ж, воно повинно сприяти конкурентоспроможності освітніх послуг, створенню стратегії розвитку закладів освіти, що спрямовані на інтересах кожного учасника кластеру і регіону в цілому. Хочу відзначити, що розвиток кластерної освітньої моделі є найбільш популярною в світовому співтоваристві на міжнародному, національному і регіональних рівнях. І в Україні сьогодні ми можемо говорити про важливість та можливість формування та розвитку освітніх кластерів як організаційної форми об'єднання зусиль зацікавлених сторін задля особистісного та професійного розвитку учасників кластера. Основною метою політики кластера у сфері освітнього розвитку має стати саме, на наш погляд, збалансування зусиль суб'єктів щодо вирішення проблеми її, перш за все, якісної освіти, досягнення позитивних зрушень у показниках освітнього рівня регіону та, звичайно ж, підготовки конкурентоспроможного фахівця на ринку праці. Шановні колеги, бажаємо всім успіху у впровадженні провідних ідей започаткованого інноваційного експерименту. Нехай щастить всій нашій команді, всім нам плідної роботи і щиро дякую за увагу. Дякуємо вам, шановна Наталія Петрівна, і з великим задоволенням представляємо нашу команду. Учасників педагогічного експерименту регіонального рівня. Закарпатська область, Свалявський будівельний ліцей, директор училища Олександр Володимирович Власик, один із ініціаторів даного експерименту. Колеги, група, будь ласка, поставте себе на екран. Вітаємо Олександра Володимировича, просимо. Доброго дня, шановні учасники конференції, шановні присутні. Хотіло би розпочати із того, що розвиток професійної, професійно-технічної освіти в Україні сьогодні вкрай важливий аспект як для освітянської, так і для виробничої галузі. Адже навчальний процес здобувачів освіти має ґрунтуватися на сучасних технологіях і відповідати запиту виробничої сфери. Має бути таким, щоб майбутні фахівці були якісно підготовлені. Стратегічним напрямом розвитку та модернізації профтехосвіти є створення навчально-практичних центрів, які розширюють можливість надання більш широкого спектру якісних освітніх послуг із сучасним ресурсним забезпеченням. Наш навчальний заклад не міг обійти цю можливість стороною, і в грудні 2019 року на базі нашого навчального закладу відкрили навчально-практичний центр електротехнічних технологій. Цей центр засновано для здійснення навчання підготовки та перепідготовки слухачів, стажування педагогічних працівників за професіями електротехнічного напрямку. Розкажу трішки про процес створення. У створення цього центру було інвестовано 630 тисяч гривень державного бюджету та 180 тисяч гривень спеціального фонду Свалявського професійного будівельного ліцею. За ці кошти виконано значний обсяг ремонтних робіт та придбано сучасне обладнання відповідно до вимог державного стандарту. Хотілося б наголосити на тому, що держава і надалі інвестує у створення таких центрів осередків з новим обладнанням та технікою, де здобувачі освіти проводять практичні заняття, а дорослі підвищують кваліфікацію та проходять перепідготовку. Тому ми на цьому не зупинилися на одному центрі, ми вже маємо можливість створювати інший центр вже будівельного спрямування, зараз над ним працюємо. Хотіло би наголосити також на тому, що одним із важливих напрямів діяльності навчально-практичного центру є не лише первинна професійна підготовка, а і перепідготовка та стажування.
Тому ми постійно із нашими соціальними партнерами, Українська електротехнічна компанія АСКО «Укрем» та навчально-методичним центром організовуємо стажування майстрів виробничого навчання. Там майстри мають змогу отримати досвід роботи із сучасним електротехнічним обладнанням. Наявність навчально-практичного центру, сучасних інструментів та обладнання в ньому однозначно позитивно впливає на імідж закладу освіти та популяризацію робітничих професій серед молоді. Однак ефективність та якість освітніх послуг залежить не лише від хорошої матеріальної бази, а й від якісного методичного контенту, який давав би можливість викладачам майстрам виробничого навчання якісно готувати здобувачів освіти. Особливо це актуально сьогодні через те, що інколи доводиться переводити навчальний процес у дистанційний формат. Саме тому ми стали ініціаторами цього експерименту, одним із ініціаторів цього експерименту. Маємо надію, що наша участь в експерименті регіонального рівня сприятиме підвищенню ефективності та привабливості професійної підготовки в навчально-практичних центрах електротехнічного профілю. Бажаю всім нам успіхів і плідної співпраці. Дякую. Дякуємо, шановний Олександр Володимирович. Я думаю, що команда, яка буде вас підтримувати в цей період, ну, здатна на те, не знаю, де Ольга Володимирівна обіцяла бути підключеною, шукаю, не бачу, камера не включена, але думаю, що навчально-методичний центр Закарпатської області надасть супровід, і Вікторія Олександрівна, як науковий консультант з університету менеджменту освіти, є запорукою успішної діяльності. Дякуємо вам, а шановні колеги, представляємо ще нашу команду Чернівецька область, Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки, директор училища Одайський Савелій Іванович, кандидат педагогічних наук, Світлана Миколаївна Микитюк, директор навчально-методичного центру, Катерина Борисівна Мірошніченко, президент громадської асоціації працівників профтехосвіти. Просимо показатися. Савелій Іванович, просимо вас до слова. Доброго дня, шановні колеги, мою презентацію видно? Ви її вставляли? Вставляв. А коли я вам не надавала права, кажіть вже з голосу? Кажу вже з голосу, але там досить багато інформації такої візуальної. Хочу сказати, що наш навчально-практичний центр був створений як на порядку денному стояло питання про створення навчально-практичних центрів. Він був у нас відкритий 28 листопада 2019 року, уже на базі діючих майстерень. Так як наш навчальний заклад являється фактично в області одним з кращих навчальних закладів, які готують фахівців електротехнічного профілю, то було визначено, значить, наш навчальний заклад як базовий. Хочу сказати, що, так як говорив попередній директор Олександр Володимирович, дуже багато залежало від матеріальної бази. Ми також отримали від держави порядка 630 тисяч коштів. Своїх коштів ми заклали трошечки більше, ніж вони, порядка 200, але наші кошти пішли в основному в ремонт приміщення. Все новітнє обладнання, яке було закуплено для цього центру, це йшло по програмі створення навчально-практичних центрів. Хочу сказати, що створення навчально-практичного центру, воно дало нам поштовх не тільки для розвитку, для якісної підготовки фахівців цього напрямку, а дало поштовх для розвитку на базі нашого центру при співпраці з центром зайнятості такого осередку, де проходили підвищення кваліфікації інші працівники з інших підприємств міста і області. Я хочу сказати, що наявність високопередового, висококласного обладнання, воно зразу створило і певні проблеми. Перша проблема, яка виникла, це досить широке направлення самої матеріальної бази. І у нас виходить, що фахівці, які були
у нас працювали якості майстрів виробничого навчання. Їм спочатку самим знадобилось певний період часу, десь порядка 6 місяців, для того, щоб досконало засвоїти це обладнання. І вже після цього ми змогли повноцінно використовувати обладнання центру. Причому ми його використовуємо не тільки для навчання, підготовки висококласних фахівців, які прийшли отримати первинну професійну підготовку. Ми також його використовуємо для підвищення кваліфікації вже існуючих фахівців з інших, як я вже сказав, підприємств. Але разом з цим також виникли певні проблеми, що засвоїти все обладнання, а у нас було 3 майстра виробничого навчання цього профілю і 2 викладача відповідного профілю, виникли певні проблеми в тому, що потрібно було їх відправити на стажування. Ми орієнтувалися, скажімо так, на стандарти ЄС, і для того, щоб бути, як то кажуть, в ногу з світовими стандартами, при допомозі навчально-методичного центру були зорганізовані декілька таких відряджень профільних в країни Прибалтики, в Республіку Польщу, де наші фахівці, скажімо так, практично подивились, яким чином працюють їхні колеги за кордоном. Воно принесло, звичайно, досить велику користь, але разом з тим я втратив одного фахівця, який попросився, як то кажуть, поїхати на стажування, потім під час відпустки, звичайно, потім прислав заяву разом з великим привітанням. Залишився там повністю на роботі. Але разом з цим, звичайно, знайшли заміну, але разом з цим оці от відрядження треба так відпускати дозовано, тому що ми так можемо залишитись без провідних фахівців, тому що матеріальна зарплата, скажімо так, в країнах ЄС і у нас трошечки різняться і не в нашу користь. Далі я хочу сказати, що ми досить широко застосовуємо научний потенціал нашої бібліотеки, тому що всі ці нові технології, які ми використовуємо при навчанні, вони потребують якогось дидактичного методичного забезпечення. Це примусило нас, скажімо так, звернути увагу на технічне оснащення бібліотеки, тому що основні, новітні технології на обладнанні, яке використовується на теперішній час, поки воно дійде в друкованому вигляді до підручника, пройде, втратиться той період часу золотий, який якраз і потребує самої цієї підготовки. Також я можу сказати, що ми працюємо далі в створенню і виграли тендер на створення ще одного навчально-практичного центру по майстрам з діагностики електронного устаткування транспортних засобів. Вони дуже сильно переплітаються. І якщо я думаю, що ми все-таки в 2022 році запустимо цей центр, то на базі для підприємств нашої області і сусідніх областей ми будемо мати досить потужну матеріальну базу, забезпечену фахівцями, методикою і, звичайно, допомогою нашого навчально-практичного центру для того, щоб ми змогли надавати такі послуги. Хочу сказати, що для профорієнтації навчального закладу цей навчально-практичний центр приніс дуже великі дивіденди, тому що за 2 роки існування цього центру у нас фактично проблем з набором на електротехнічні, радіотехнічні професії проблем уже не було. Ось таким чином. Якщо є якісь питання, я з радістю дам відповідь. Буде можливість, високоповажний Савелій Іванович, вам у лютому місяці презентувати свій заклад освіти, тому будуть запитання, то будуть і відповіді тоді. А ми дякуємо вам за привітання і бажаємо успіхів разом з нами, з нашою креативною командою. Шановні колеги, дякую.
задоволенням запросити до мікрофона Вікторію Вікторівну Сидоренко, директора Білоцерківського інституту, оскільки в неї вчена рада, і вони дуже просять слово зараз. Вікторія Вікторівна, раді вітати вас, просимо. Доброго дня, шановні колеги, всі учасники віддаленого інноваційного освітнього кластеру. Єдине, ми попросимо надати нам дозвіл на презентацію, права доступу на презентацію освітлення. Давно зробили ведучими, давно. Шановні колеги, я хочу привітати всіх учасників, всіх координаторів, ну і головного модератора, наукового керівника цього інноваційного проєкту від імені Білоцерківського інституту непереднього професійного освіти. Хочу сказати, що для нас участь в такому експерименті є достатньо хорошим інноваційним викликом. Передусім, ключовим викликом для нашого колективу. Оскільки троє науково-педагогічних працівників беруть участь в цьому експерименті, але я для себе проаналізувала ці пріоритети і ті, можливо, плюси, які ми на сьогодні маємо. Передусім, нас зовсім налякає кластерний підхід як основна форма взаємодії і партнерства. Оскільки ми працюємо за кластерним підходом, навіть планування у нас іде з 2020 року. Тому перша пропозиція – це ж таки подумати над назвою віддалено. Оскільки ми говоримо про освітній інноваційний кластер, і не так зрозуміло, що кластеризація передбачає процес віддаленості взаємодії різних структурантів освітнього простору. Це як пропозиція. А другий момент для нас, другий виклик, оскільки, ну, мабуть, в житті нічого не буває даремно. Я говорила Ліна Васильівна Костенко, і кожен фінішці, по суті, став. Я навіть не здивувалась, коли з ініціативою Лариса Миколаївна сказала, що от такий кластер, освітній кластер, який об'єднає структурантів під назвою «Електроімпульс», буде запускатися по всій території України. Чому для нас це, ну, для Інституту підвищення кваліфікації, саме ця сфера не є новою? Тому що, наступний, будь ласка, слайд, тому що, передусім, це, хотіла сказати саме про пріоритетні тематичні напрямки всіх наукових досліджень, тих досліджень, які є науково-технічних розробок, які на сьогодні не тільки компонуються, розробляються на всіх теренах України, можливо, тому що саме напрям енергетика і енергоефективність визнані найбільш актуальними, найбільш затребуваними в 2020-2021 роках. Недаремно в 21 столітті саме такі напрями, як енергоефективність, енергозбереження, термоізоляція є на сьогодні ключовими, і підготовка таких професій, певних напрямів, є на сьогодні ключовими критеріями якості функціонування економічної і спроможності економічної моделі держави. Наступний, будь ласка, слайд. Для нас, в принципі, ця тема не є новою, тому що впродовж листопада-грудня 2020 року групою аналітиків, а в тому числі і наших ключових представників бізнесу та промисловості, було проведено всеукраїнське опитування під назвою «Виявлення проблем і запитів у нових кваліфікаціях у сфері енергоефективності і енергозбереження в рамках того компоненту просування енергоефективності і імплементація директиви про енергоефективність в Україні 2020-2025 роки. Нам було опитано більше 700 респондентів по всій території України. Крім того, були запитання, які пов'язані із новими професіями, із новими кваліфікаціями у сфері енергозбереження, енергопостачання, термоізоляції. І в результаті такого опитування, в результаті такого вивчення і в результаті синергії освіти, науки,
бізнесу, промисловості, ключових стейкхолдерів, у нас є розроблені матеріали, які підсумовані на різних рівнях. Передусім, це аналітико інформаційне інтерв'ю щодо потреб нових кваліфікацій, компетентності у сфері енергоефективності, енергозбереження для розроблення і впровадження нових освітніх програм у закладах освіти різних рівнів у рамках того проєкту, про який я сказала. Цей конкурс, а це і відеоінтерв'ю із тими ж самими роботодавцями, ключовими стейкхолдерами, це і і та продукція, яку ви зараз бачите у мене в руках, була нагороджена золотою медаллю 12-ї міжнародної виставки, який захист учасних закладів освіти 2021. І ще один матеріал, який стояв все ж таки під ґрунтом того конкурсу, про який я сказала, потреба нових кваліфікацій, компетентності у сфері енергоефективності, енергозбереження в Україні, актуальний стан і розвиток ринку праці. Саме цей комплекс отримав диплом другого ступеня в конкурсі Національної академії політичних наук України на кращі наукові роботи, створені 2020 році. Шановні колеги, я сподіваюся, що наш досвід, наші напрацювання, а найголовніше наша взаємодія, оскільки до аналітики ринку праці, в тому числі регіонального ринку праці, до, наприклад, вивчення нових професій у сфері енергоефективності, енергопостачання, термоізоляції, термозбереження, ми залучали фахівців, в тому числі ключових стейкхолдерів, роботодавців з усієї країни. Підписані угоди про співпрацю. Тому я сподіваюся, що наш досвід у сфері підвищення кваліфікації, оскільки на базі нашого інституту, Білоцерківського інституту непередно професійних досліджень, проходить підвищення кваліфікації не тільки педагоги, але й персонал, який навчається на виробництві. Тому я сподіваюся, що наш і практичний, і науковий досвід, як би сказала така синергія, буде у нагороді. Я сподіваюся, що це буде саме інноваційні розробки цієї теми, яку було запропоновано. Тих нових кваліфікацій, тих нових компетентностей, яких сьогодні потребує ринок освітніх послуг і ринок праці. Я сподіваюся, що для нашого інституту і для координаторів цього проєкту це буде хороший поштовх не тільки для вивчення, для аналітики, для аналізу, для узагальнення, але це і поштовх для подальшого професійного розвитку. Всім учасникам кластеру я бажаю інноваційного руху вперед і сподіваюся, що та синергія науки, освіти, виробництва, про яку так говорять сьогодні науковці і практики, буде зреалізована в нашому освітньому кластері впродовж 21-24 року. І дякую Ларисі Миколаївні, мамі цього, можу сказати, да, мамі саме цього, цієї ідеї, цієї ініціативи, що залучили і нас в цей проєкт, будемо раді співпрацювати і з науковцями, і практиками. Дякуємо, Вікторія Вікторівна, і від нашого зібрання передавайте вітання вченій раді вашого інституту. Дякуємо. А я наразі, друзі, представляю вам ще одного творчого учасника нашого зібрання. Це Одеський центр професійно-технічної освіти. Сергій Борисович Свущенко, директор даного закладу освіти, навчально-методичний центр. І запрошую я із задоволенням до мікрофону Ларису Іванівну Кашубу, заступника директора навчально-методичного центру профтехосвіти в Одеській області. Андрій Борисович, ви дочекалися. Дякую. Консультант, керівник Лариса Іванівна і Сергій Борисович. Вітаємо вас, друзі. Просимо. Доброго дня, шановні колеги. Вітання від нашої команди Одеської області. Дуже дякую, Миколаївні, за те, що дозволили нам долучити.
Але так, ну, яка підняти робот, класна робота. Для нас є цікавою, дуже актуальною, тому що саме ці електротехнічного профілі постійно і потребують від нас підготовки для ринку праці кваліфікованих. Вище постає якісної підготовки робітників. І підтвердженням потреби таких кваліфікованих робітників те, що загальною проблемцями укладені договори із замовниками кадрів на підготовку кваліфікованих робітників. Це і такі величезні підприємства, завод «Кабель», товариство «Одесбуд» і інші будівельні компанії. Це не і так далі. Потреба в кадрах кваліфікованих наші профілі надзвичайно. За цими обласного трудзайнятості сьогоднішній день є 241 вакансія професій електротехнічного профілю. Це при тому, що регіональне замовлення ми завжди виконуємо на 100%. Саме чому цей заклад, наш Одеський освіти, долучив до експерименту? Тому що ми вважаємо, що це найпотужніший заклад у цій галузі. Заклад, який має вже понад 10 різних навчально-практичних центрів. Це електротехнічного схемування створено у нас у 2020 році по кошти обласного бюджету. Взагалі, то 12 закладів професійної освіти здійснюють робітників цього профілю. На базі трьох із них створено навчально-практичні експерименти. Відкриває для нас надзвичайно великі можливості розширити співпрацю і взаємодію із замовниками кадрів, готувати справді конкурентоспроможних робітників, які матимуть попит на нашому ринку праці. Крім того, ми плануємо здійснювати широку перепідготовку незайнятого населення з впровадженням саме нових виробничих технологій. І впевнені, що саме експериментальна робота дозволить нам це успішно робити. А також підсилить нашу можливість у проведенні стажування як і учнів, як майстрів виробничого навчання, так і незайнятого населення на базі закладу освіти. Ми впевнені, що висвітлення практичних наукових досягнень під час роботи кластеру, обмін досвідом, конструктивні дискусії та відвертий діалог, партнерський підхід у всіх питаннях допоможе розв'язати актуальні проблеми підготовки робітничих кадрів і сприятиме вдосконаленню напрямів та методів їх підготовки. Бажаю всім нам, учасникам цього експерименту, успішного роботи, генерації нових ідей в контексті вирішення актуальних питань експерименту. Дякую за увагу. Дякую вам, Лариса Іванівна, якщо ви впевнені, наша творча група теж буде впевнена. Дякую, друзі. Дякую, Одесі. Гарного вам настрою. Шановні друзі, я з великим задоволенням представляю Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей Дніпропетровська область, директора Криворізького ліцею Вячеслава Григоровича Серетюка. І з задоволенням запрошую до слова Віктора Михайловича Василіненка, директора Центру професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області. Віктор Михайлович, чекаємо вас. Тетяна Іванівна, подивіться, камера Вячеслава Григоровича трошки перед сонцем. Ага, отак краще. Дякую. Дякую. Віктора Михайловича трошки чуємо, але не бачимо. Доброго дня, зараз побачите. Вітаючи учасника нашого зібрання, Дніпропетровщина переконливо стверджує визнання професійними області науки як головної, важливої інструментарії супроводу профтехосвіти. Тільки наявність в нашій області вже трьох діючих майданчиків
свідчить про те, що ми зацікавлені в наукових дослідженнях дій наших підколективів. У нас діє майданчик на базі одного закладу з дуальної освіти, яка тема актуальна є і в національному рівні в нас в області. У нас функціонує унікальний майданчик з питань підприємництва, який поєднує зусилля підколективів державних закладів і закладу центру зайнятості. У нас функціонує майданчик, який демонструє STEM-освіту разом з МАДом, Мал академії наук. І здається, що дослідження діяльності навчально-практичних центрів – це тема найбільш актуальна сьогодні. Думаю, що ця тема для України нова, тому що навчально-практичні центри, а їх у нас занадто багато в області, вони відіграють важливу роль. У нас в області діє на сьогоднішній день 32 навчально-практичних центри. Із них 8, як називаємо, урядові, які створені за рахунок коштів державного бюджету. І от щорічно, двічі на рік, аналізуючи діяльність навчально-практичних центрів, ми бачаємо їх величезну роль і разом з тим бачимо ресурси, які не повністю використовуються. І не тільки матеріальні ресурси, а в першу чергу людські ресурси. І те, що сьогодні предметом дослідження буде ця професія, яку ви обізвали, вона є дуже важливою в цілому в економіці нашої області. І ви знаєте, що мехатроніка сьогодні на голосі постійно у всіх починає з мехатроніка саме цієї професії. І вважаємо, що дослідження, які сплановані на нашому майданчику, дадуть можливість розкрити нові, необхідні можливості центрів. Я ще раз підкреслюю, в першу чергу це людські ресурси. Думаю, буде можливість звірити дії центру, який функціонує на базі Криворізького нашого ліцею, з нашими колегами із 4 областей. І вбачаємо, що за результатами роботи нашого майданчика з'являться матеріали з апробації нових компетенцій цієї професії, нових методик навчання цієї професії. Думаємо, що ми побачимо важливу зацікавленість наших роботодавців. А роботодавці, замовники цієї професії в Криворізькому ліцеї є представники Мінінвесту, які є дуже активними і в розробці стандартів з усіх професій, в тому числі і зацікавлені розповсюдження цієї професії як важливої, значущої в економіці нашої області. Спасибі за увагу, сподіваюся на співпрацю і думаю, що це лише початок ще більш тісної співпраці, яка в нас давно існує з усіма науковими установами. Всього найкращого. Дякуємо, Вікторе Михайловичу, щиросердно вдячні. Дійсно, ми тривалий час працюємо разом і дуже достойно, скажімо так, щоб не сказати слово успішно. Дякуємо, В'ячеславу Григоровичу, що ви вновь ініціювали разом із Смолянським будівельним ліцеєм цю чудову ініціативу. Дякуємо, колеги. А я із задоволенням представляю Київську область, заклад Переяслав-Хмельницький центр професійно-технічної освіти. І запрошую до слова Катерину Борисівну Мірошніченко, наукового консультанта цієї інституції, Марина Андріївна, директор центру Стасєєва, і Леонід Анатолійович, перепросив, він на розкладі, на заняттях. Да. Просимо, будь ласка, допоки Катерина Борисівна, слухаємо вас із задоволенням. Прошу. Доброго ранку, шановні учасники. Я надзвичайно рада вітати вас на сьогоднішньому нашому зібранні. І перш за все тому, що тема, над якою ми з вами розпочинаємо роботу, є надзвичайно цікавою, надзвичайно актуальною і перспективною. Здавалося б, дуже невеликий, ну, скажімо так, обсяг назви цієї теми, але він базується на такій тріаді, тобто трьох основних компонентах, над якими ми маємо з вами працювати, розвивати, думати. І ці три складові – це забезпечення якості освіти і якості підготовки. Другий комплекс – це саме енергетичні професії. І я би розширила, це не просто енергетичні професії, а це електротехнічні, це професії відновлюваної енергетики, це професії, які пов'язані з впровадженням сучасних електронних систем електронного устаткування в самих різноманітних галузях. Так от, оновлення цих професій,
можливо, створення нових якихось професій. Це теж складова нашого з вами дослідження. Ну і третій, надзвичайно потужний компонент – це надання такого нового подиху діяльності навчально-практичних центрів, надання їм нових функцій, нових повноважень. Ми говоримо про те, що енергоефективність на сьогодні – це одна з ключових проблем всього світу, не лише України. Вікторія Вікторовна Сидоренко розповідала про ті дослідження, які здійснювалися в 2020 році. До речі, в них дуже активно брали участь саме заклади професійної освіти. І ці вказували на те, що досить застаріла технологія розвитку цих енергоефективних технологій. Тому це той аспект, над яким ми маємо з вами працювати. Якщо говорити про якість освіти, то найкоротше визначення якості – це відповідність отриманого результату очікуваному. Так от для того, щоб визначити, а який цей очікуваний результат, нам треба провести величезну кількість роботи. І тільки тоді, коли ми визначимо для себе, а що потрібно в кінцевому результаті забезпечити, тоді ми дійсно будемо працювати над якісною професійною освітою. Ми говоримо зараз про розвиток нетрадиційних джерел використання енергії, про відновлювану енергетику. І хоча такі перші паростки вже з'явилися в нашій українській професійній освіті, але якщо ми забезпечимо включення цього напрямку в діяльність наших навчально-практичних центрів, в цих семи базових наших закладах, я думаю, це буде дуже великим проривом і великим результатом. Ще на що хотіла звернути увагу, це на створення умов для інвестицій у розвиток цих навчально-практичних центрів і закладів в цілому. Бо лише тоді, коли ми показуємо якісні результати, і про це, до речі, дуже гарно говорили представники і Одеси, і Чернівців, що діяльність навчально-практичного центру вона сприяє популяризації самого закладу, забезпечення її контингентом. Так от, коли бачать наші роботодавці, що їх інвестиції дійсно дають якісний результат, то ми будемо мати ще одне потужне джерело підтримки діяльності професійної освіти. І окремо хотілося б зупинитись на розробленні і впровадженні короткотермінових освітніх програм. Це те, на чому зараз мають зациклитися наші заклади освіти. Бо ми завжди орієнтувалися лише на випускників закладів загальної і середньої освіти. А нам варто вже почати активне переорієнтування на підготовку дорослого населення, працюючого населення, незайнятого населення, для яких довготривалий термін навчання не є таким популярним, не є таким привабливим. А от розроблення і запуск короткотермінових освітніх програм, які дають можливість опанувати окремі компетентності, часткові кваліфікації, це надзвичайно прогресивно і перспективно. Ну і на завершення хочу сказати, що профорієнтація в нашій діяльності теж надзвичайно важлива складова, тому що лише популяризуючи самі себе, ми популяризуємо і нашу освіту в цілому, і енергетичні та електротехнічні професії. Сподіваюсь, що наша з вами спільна діяльність, така поєднана, побудована на взаємодопомозі, взаємопідтримці, на поділу тих цінних власних досягнень, вона забезпечить нам прекрасний результат. Дякую за вашу увагу. Дякуємо вам, Катерина Борисівна, Марина Андріївна, просимо. Микола Петрович, якщо хочете, просимо. Дякуємо, Лариса Миколаївна, за можливість приєднатися до цього. Я не побоюсь цього слова великого експерименту. А Катерині Борисівні окремі слова вдячності, що вона так за Київську область все розказала і окреслила основні наші напрямки співпраці, нашої подальшої співпраці. Нам дуже приємно, що ми долучилися до цього експерименту, це раз. А по-друге, те, що у нас такий консультант, як Катерина Борисівна. І я думаю, що ми не знайомі з Леонідом Анатолійовичем Романовим,
Але я думаю, в ході роботи ми познайомимося. Ну, а взагалі будь-яка спільна робота – це взаємозбагачення, це обмін досвідом, це можливість знайти нових друзів, нові знайомства. Я думаю, що робота в нашому спільному кластері буде тільки на користь і нам, як методичному центру, закладам, в першу чергу, нашому Прясло-Хмельницькому центру профтехосвіти, ну і в цілому всій нашій команді. Тому щиро дякую ще раз за запрошення до цього майданчику і бажаю всім нам успіхів. Дякуємо, Маріна Андріївна. Дійсно, буде багато друзів і багато знайомств, це точно. Дякуємо. Шановні друзі, а ми просуваємося далі по мапі України і з задоволенням нас зустрічає Черкаська область. На сьогодні це державний навчальний заклад, Корсо-Шевченківський професійний ліцей. І я з задоволенням запрошую до камери Наталію Вікторівну Мартинюк, директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Черкаській області, Марину Олексіївну Лізогуб, директора цього прекрасного закладу освіти, Інну Григорівну Атамась, начальника наукового відділу, доценту кафедри професійної вищої освіти, кандидата педагогічних наук нашого університету, доценту. Вона народилася в Черкасах. Просимо. Доброго дня. Я сподіваюся, мене чутно, бо проблеми з зв'язком трішки. Мені з вас приємно, і чутно, і видно. Дуже приємно всім організаторам, дуже приємно, що навчили до цього. Дякую всім організаторам за таку ідею і Миколаївні, яка особисто спонукала нас до участі до цього проєкту. Черкащина є, ну, поки за останні роки 8 ми беремо участь в таких експериментах дослідницьких, але було велике бажання, завдячуючи саме Миколаївні, нас долучили до цього проєкту. Ми вибрали саме практичний який отримав найновіше влади професії. І не було якогось спеціального відбору, була насправді ідея дуже гарна і спонукала, щоб працювати з іншими областями, а саме найперше навчитися правильно використовувати навчання. Крім того, що ми маємо дуже базу в навчально-практичному центрі, цієї бази, як навчально-методичні. Попри всі гарні, що навчально-практичні центри, вони спонукають, мають орієнтаційну мету, підвищують якість, але це матеріально-технічну базу цих навчально-практичних центрів. І це саме цей кластер, це навчальник нас спонукає то, що ми намагаємося правильно використовувати навчально-практичні центри і наповнити їх базою, ну, методичною базою насамперед, яка буде. І таким чином вивести на досвіди інших областей, на той рівень, який він має бути. Тому знову ж таки, ще раз хочу сказати, що те, що долучили, дуже приємно співпрацювати з тими людьми, які вже досвід близькоекспериментальної роботи. Подивитися, ми будемо дуже старатися, ми будемо готові не підвести ні в якому разі тих, хто нас долучив. І ми вже долучаємося до роботи, в нас гарна співпраця з закладом, Марина Олексійовна посміхається. Тому я думаю, що дуже приємно буде співпрацювати з Наталією Вікторівною. Я думаю, з один одного саме в цій дослідницькій роботі. І мені хочеться побажати всім багато чому навчитися, розвиватися, і ще раз нам дуже приємно Україну з усіма областями, з такими інноваційними заходами, і сподіваємося, що ми теж вийдемо такі дуже
Наталія Вікторівна, дякуємо вам. Раді вас всіх побачити. Ви можете познайомитися з обличчям, зі своєю новою командою. А я із задоволенням крокую разом з вами далі по мапі України. І нарешті нас приймає Сумська область, Державний заклад профсинтетичної освіти, Конотопське вище професійне училище, Ганна Петрівна Фатюшина, директор училища. І я запрошую до слова Самойленко Наталію Юріївну, директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Сумській області, кандидата педагогічних наук, і Мирошниченко Катерину Борисівну ще раз поставити себе на екран. А Інна Григорівна, вам до побачення, допоки. Доброго дня, вельмишановне товариство. Ми раді всіх вітати від Сумської області. І також раді долучитися до такого експерименту. Хочу сказати, що на сьогоднішній день та професія, яка заявлена, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та суміжні професії, вони є доволі актуальними. Я вже зрозуміла, що у всій Україні, і не виключенням є наша Сумська область. І також хочу сказати, що взагалі над цією проблематикою і над підготовкою кадрів саме за цими професіями ми доволі глибоко і плідно працюємо саме сьогодні. Бо ми беремо участь у різних проєктних програмах, які саме і пов'язані з цією професією. І тому дуже були раді і дуже вдячні організаторам, ініціаторам за те, що запросили нас до цього експерименту. І особливо до такої інноваційної форми, як кластер. Тож я бажаю всім плідної роботи і думаю, що разом ми зможемо, ну, мабуть, все ж таки і винайти якісь нові підходи, методики, механізми, інструменти, і в тому числі співпраці з виробничим сектором, з бізнесом, для того, щоб підняти престижність цієї професії і готувати саме за цими професіями якісні робітничі кадри. Тож сподіваюся, що ота от синергія науки, бізнесу, освіти і методичного супроводу, вона забезпечить успішний результат. Дякую, Наталія Юріївна. Дякую, у вас теж така креативна команда. Володимир Сергійович, на жаль, має бути на вченій раді, але він був присутній і подивиться запис, тому ми буквально через два тижні зустрінемося ще раз вже на робочу нараду нашу, тому продовжимо цю розмову. Дякуємо Суми, дякуємо Конотоп, дякуємо вам за участь у нас, а ми з задоволенням переходимо до другої панелі нашої зустрічі, презентація програми дослідження, і я з задоволенням запрошую до мікрофону Тетяну Іванівну Стойчик, заступника директора з навчально-виробничої роботи Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею, доктора педагогічних наук. Дякую, Лариса Миколаївна. Я перш за все хочу, щоб ви мені передали право презентації. Так, дійсно, вибачте, захвилювалася, зарадувалася за наших колег зараз. Зробити ведучим. Зробила. Так. Дякую. Доброго дня, шановні учасники зібрання. Перш за все, мабуть, я хочу подякувати усім учасникам за можливість долучитись до заходу, за знайдений час, за ту довіру до ініціаторів проєкту, за зацікавленість до проблеми забезпечення якості підготовки фахівців електротехнічного профілю на базі навчально-практичних центрів закладів професійно-технічної освіти.
І хочу сказати, що саме, звісно, підготовка фахівців потребує якісного оновлення. За даними статистики, сьогодні в Україні на базі закладів професійної освіти створено 68 навчально-практичних центрів електротехнічного профілю. І відповідно до попередніх аналітичних досліджень у таких центрах комплексно методичне забезпечення потребує певної систематизації та оновлення відповідно до вимог сучасності. Тому ми сьогодні говоримо про те, що саме забезпечення якості підготовки фахівців електротехнічного профілю в навчально-практичних центрах ми вбачаємо через здійснення експериментальної роботи, мета якої буде полягати у здійсненні наукового обґрунтування теоретико-методологічних засад, розробці та експериментальній перевірці технології забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю у навчально-практичних центрах закладів професійно-технічної освіти. Які ж ми завдання вбачаємо? Це саме розробити нормативно-правове і організаційне забезпечення експерименту, тобто накази щодо створення творчих груп, плани діяльності творчих груп, положення, що регламентують реалізацію експериментальної роботи в інноваційному віддаленому кластері електроімпульс. Визначити педагогічні умови забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю в навчально-практичних центрів закладів професійної освіти. Спроєктувати та теоретично обґрунтувати модель забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю на базі НПЦ заклади професійної освіти. Розробити технології забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю в НПЦ заклади професійної освіти. Які ж етапи пропонуються для проведення експерименту? Саме перший етап – це констатувальний, він досить короткий, і на ваш розсуд виноситься саме період листопад-грудень 2021 року. Другий етап – він сам найбільш такий потужний етап, це формувальний, де створюється комплексно-методичне забезпечення, яке в подальшому покращить якість підготовки фахівців. І пропонується період січня 22 року, грудня 23 року. Третій етап – це узагальнюваний етап, січень-грудень 24 року, практично рік на проведення такої підсумкової роботи. Що ж включає в себе саме розгорнуті складові кожного етапу? Саме констатувальний етап листопад-грудень 21-го року – це перше – розроблення нормативно-правового і організаційного забезпечення експерименту, визначення кола партнерів експерименту, про що ми саме з вами сьогодні і спілкуємося, в онлайн-старті. Наступне – розроблення науково-методичного супроводу експериментальної роботи, і вбачається це в положенні про здійснення експериментальної діяльності. Визначення вітчизняного і зарубіжного досвіду роботи закладів професійно-технічної освіти щодо підготовки фахівців електротехнічного профілю. І вбачається як резюмуючий документ – це аналітична довідка. Розроблення методики забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців на базі НПЦ за ПТУ і саме вбачається в методиці. Також розроблення методики оцінювання здійснення моніторингу рівня якості професійної підготовки фахівців, підготовка звіту про результати констатувального етапу і проведення також семінару за результатами констатувального етапу експерименту. І ми це вбачаємо в такому першому нашому збірнику матеріалів та рекомендацій за підсумками цього першого констатувального етапу. Наступний етап – це формувальний етап, який включає січень-грудень, двохрічний такий етап. І що найперше ми бачимо – це інформаційне забезпечення експериментальної роботи. Вбачаємо саме в створенні електронної платформи експериментального майданчика і висвітлення саме роботи через засоби масової інформації. Наступне – це визначення та обґрунтування організаційно-педагогічних умов забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю саме через модель технології забезпечення якості професійної підготовки фахівців. Наступне – саме цікаве – це саме розроблення комплексно-методичного забезпечення якості професійної підготовки. І перше, що ми вбачаємо – це
саме портфоліо навчально-практичного центру, створення положення про сертифікацію професійних компетентностей здобувачів освіти, положення про організацію освітнього процесу в навчально-практичному центрі електротехнічних технологій, положення про забезпечення внутрішньої системи якості освіти, програма короткострокової підготовки – це тренінги, майстер-класи за навчальними модулями стандартів професійної підготовки, державними стандартами з професій електрослюсар, слюсар через ремонт устаткування і електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Базовий розряд ми беремо третій, а можливо і четвертий, але ми розуміємо, що в ході дискусій наших подальших створення робочих груп розуміємо, що в деяких навчальних закладів тільки є другий розряд, але на сьогодні ми пропонуємо третій, четвертий розряд. Також пропонується розроблення програми стажування та підвищення кваліфікації педагогічних працівників, пакети поурочно-тематичного планування, пакети контрольно-оціночних матеріалів для проведення процедури оцінювання та визнання результатів навчання, присвоєння або підтвердження професійних кваліфікацій, здобутих шляхом формальної, інформальної та неформальної освіти, дистанційний курс підготовки за професіями електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування і електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електронні демонстраційні матеріали, що на сьогодні є досить актуально саме в умовах дистанційного навчання, збірник майстер-класів з професії електротехнічного профілю, хмарне середовище навчально-практичного центру із навчально-методичними матеріалами, збірник завдань для виконання практичних робіт у середовищі S-Plan, електронний збірник практичних схем електричних, ну, звісно, що це практичні схеми виробничого обладнання, збірник інструктивно-методичних карт електромонтажні роботи для виконання навчально-виробничих операцій здобувачами освіти за професіями електрослюсар, слюсар через та з ремонту стартування 3-4 розряд, електромонтер з ремонту та обслуговування електростаткування 3-4 розряд. Можливо, ми якось будемо подальшому здійснимо поділ відповідно до розрядів. Збірник інструктивно-методичних карт для виконання лабораторних робіт з курсу електротехніка для здобувачів освіти за професіями електрослюсар, слюсар через ремонт устаткування та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і підручник «Практична електротехніка». Ми пропонуємо ще декілька кроків у формувальному етапі. Це розроблення та апробація технологій забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців. І як резюмуючий документ – це аналітична довідка. І звісно, що аналіз результатів формувального етапу експерименту. І підходимо ми з вами до формального етапу. Це січень 22 і грудень 23. Продовжуємо, тобто підходимо, продовжуємо до кінця формувального етапу. Це удосконалення технології комплексного навчально-методичного забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців, проведення міжрегіонального семінару за результатами формувального етапу експерименту, про що планується видати збірник матеріалів та рекомендацій за підсумками проведення семінару і підготовка звіту про результати формувального етапу експерименту. Я хочу сказати, що переходячи до узагальнюючого етапу, це січень-грудень 2024 року, запропоновано наступні заходи. Це узагальнення отриманих у ході експерименту результатів забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців, поширення на навчально-практичні центри закладів професійної освіти досвіду забезпечення якості професійної підготовки фахівців, проведення науково-практичного семінару забезпечення якості підготовки фахівців і, звісно, це підготовка звіту за результатами узагальнюючого етапу. Шановні колеги, що ж ми очікуємо в кінці мати? Саме, перш за все, це нормативно-правове науково-методичне забезпечення експерименту, це положення про експериментальну діяльність. Наступне – це методика забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю. Це методика оцінювання та здійснення моніторингу рівня якості професійної підготовки фахівців. Це підготовка керівників та педагогічних працівників навчально-практичних центрів до впровадження гнучких
короткострокових програм підготовки фахівців електротехнічного профілю на засадах цифровізації та виробничих інновацій. Це організація, це саме організація і в забезпеченні якості професійної підготовки через створення організаційно-педагогічних умов. Наступне, що ми очікуємо, це технологія забезпечення якості професійної підготовки фахівців електротехнічного профілю і, звісно, створене комплексно-методичне забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю в умовах навчально-практичних центрів, яке буде надано для поширення і в інших неекспериментальних навчальних закладах після закінчення експерименту. Дякую всім за увагу. Дякуємо і вам, Тетяна Іванівна, за таку презентацію, за таку проведену роботу. І хочу просити вас залишитися допоки на екрані, оскільки ми переходимо до завершеної стадії нашого сьогоднішньої зустрічі. Шановні колеги, на ближній час це івент-календар, ну, подієвий календар, на який ми плануємо з вами вийти. І так перший етап завершується коворкінгом із відповідними, із відповідальними виконавцями орієнтовно 14-16 або 16 грудня. Однак високоповажна Катерина Борисівна сповістила, що буде засідання президії Всеукраїнської асоціації працівників профтехосвіти. Ми узгодимо за тиждень до проведення, скоріше за все, це все ж таки буде 14 грудня, десь по обідній час, узгодимо це з вами. Я звертаюся до всіх директорів закладів професійно-технічної освіти, які є учасниками нашого експерименту. Я вельми прошу вас визначитися із контактною особою з числа педагогічних працівників закладу освіти, які займаються підготовкою фахівців електротехнічного профілю, так званих відповідальних виконавців. Наразі зараз Одеське училище, Чернівецьке училище і Криворізьке училище визначилися із такою особою, а в цілому в кластері буде відповідати Катерина Валеріївна Мартиненко. Ми надамо її координат вашим відповідальним особам і відповідальним виконавцям для регуляції взаємозв'язку в нашому кластері, щоб ми кожен раз не турбували власне директора закладу освіти. На другому етапі ми його назвали таким чином – джерело інновацій. Ми розпочинаємо з вами низку, таку ланцюжок обміну досвідом. Січень місяць ми пропонуємо Криворізькому професійно-гірничо технологічному ліцеї разом із Свалявським будівельним ліцеєм. У лютому місяці ми запрошуємо до такого коворкінгу, до спільної дії Одеський центр професійно-технічної освіти і Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки. У березні місяці Переяслав-Хмельницький центр профтехосвіти і Курсо-Шевченківський професійний ліцей. Ну і квітень місяць, найтепліший цього періоду, Конотопське вище професійне училище. Нам здається, що ми так визначились непогано, буде час подивитися, найскладніше першим, але вони у нас ініціатори і найтворчі. Тому, Тетяна Іванівна, є що додати? Ні, дякую. Дякую. Катерина Валеріївна є приєднана до нас, так? Да? Приєднана. Приєднана до нас. Ага, вона приєднана, я зрозуміла. Катерина Валеріївна, вітаємо вас. Ми вас побачили на фото, свої координати залишите. Дякуємо, бажаємо вам успіхів. Дякую, Тетяна Іванівна, а я, в свою чергу, з задоволенням запрошую до мікрофона Віктора Валентиновича Паржницького, начальника відділу науково-методичного забезпечення професійної освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти, кандидата педагогічних наук. З побажанням нам успіху, Вікторе Валентиновичу. Ну, зразу починаю з того успіху, який я побачив, він уже закладений такими мурами, що я не знаю, що не може бути закладено вами, Лариса Миколаївна, не може бути такого, що без успіху ця справа буде. Дійсно, вона буде з успіхом. Я побачив, що ті сили, які будуть працювати над цією темою, дуже важливі, дуже великі.
дуже шановні керівники навчальних закладів. І Тетяна Іванівна, як то буде у нас головна така ідейна натхамітельниця всього цієї справи. От тому, да, тому ми дуже, так сказати, я дуже вдячний їй, що вона взялася за це. І я думаю, що все буде доведено до логічного завершення. Ну і мене порадувало й те, що там буде і створений підручник, що у нас Тетяна Іванівна сказала. І я б хотів дуже побажати, щоб цей підручник може бути електронним підручником, відкрив таку еру електронних підручників у нас. Це дуже було б гарно. Але якщо він і не буде електронним, то він буде у нас в паперовому варіанті обов'язково. Я це можу гарантувати зразу. І дай Бог, щоб воно було такого підручника теж таким, такою назвою і з таким, так сказати, змістом. Поки що не було, і я думаю, що такий сучасний підручник нового типу обов'язково повинен бути. Ну, всі інші напрацювання, методичні, наукові, законодавчі напрацювання, які допоможе нам зробити Катерина Борисівна, то я думаю, що безспорно, без якого, то у нас буде теж великий такий нашарування велике, таке дуже цікаве, і я думаю, що це буде цікаво не тільки для учасників експериментів, а для інших всіх наших навчальних закладів, де є такі професії електротехнічного спрямування. Я всім бажаю наснаги, керівникам тільки успіхів. Лариса Миколаївна, ну вам, як людині, яка це закручує все, такі великі справи, дай Бог, щоб воно все получалося. За свого боку, я вам обіцяю долучення до цієї великої справи. Все, що можемо, ми будемо допомагати, де може бути наша участь, обов'язково участь наша буде. І я думаю, цю справу ми завершимо через кілька років тільки з позитивними результатами. Дай Бог нам щастить. Дякую. Дякую вам, Вікторе Валентиновичу, дякую за те, що гарантуєте свою підтримку, нам дуже корисно. Шановні колеги, підходить наша зустріч до кінця. Я вчора познайомилася з цікавою англійською вимовою, такою preference, perseverance, 8 разів повторювала, так не можу сказати, але в українською звучить нормально, зручно, називається наполегливість. Слово «наполегливість» стало найпопулярнішим словом у 21-му році за версією кембриджського словника. Користувачі шукали його понад 243 тисячі разів. Зазначається, що наполегливість – це слово, яке чудово відображає безстрашну волю людей у всьому світі ніколи не здаватися, попри численні виклики, які виникли в 21-му році. Саме наполегливість і уміння працювати в команді стануть нам у нагоді для вирішення амбітних планів, що ми собі накреслили. Успіхів нам у спільній роботі. І я закінчу сьогоднішню зустріч з подякою всім учасникам за терпіння, бо ніхто не вийшов і не покинув нашу зустріч тільки з важливих умов. Не буде вогника у нас, нам ніколи не запалити його в інших. А у нас, дивіться, які лампочки вже є, який вогник є у нас. Друзі, дякую вам за участь, дякую за увагу, дякую за бажання палити вогники, що самі ми не тлеємо огорєм. І тому, якщо будуть якісь запитання, ми буквально 14 грудня зустрінемося з відповідальними виконавцями. Щиро-щиро сердно вітаю вам, бажаю успіхів, дякую, що в чаді пишете успіхи в спільній професійній роботі, у діяльності, нам корисні ваші побажання. Може, хтось хоче на сам кінець зробити об'яву чи висловити побажання, може, зауваження по ходу модерації цього заходу. Прошу, будь ласка, увімкніть мікрофон. Віктор Валентинович виключив мікрофон зразу. Хорошо. Я і включив потім. Нема зауважень, так, Віктор Валентинович? Друзі, тільки найкращі побажання
успіхів всім і вам, головне, наснаги нас вести куди треба. Мені здоров'я тільки, щоб вистачило. І здоров'я само з тобою. Так, дякую, друзі, всім за участь. Дякуємо, дуже гарно. За уваження, до скорої зустрічі. Хай нам щастить. Завтра 1 грудня, завтра зима. А нам весняного настрою. До зустрічі, колеги. You are currently the only person in this conference.